Батьки ліцеїстів прийшли до навчального закладу, щоб обговорити ситуацію із об'єднанням Тернопільської української гімназії імені Івана Франка та Тернопільського технічного ліцею. На початковому етапі ми сприйняли це спокійно, оскільки нас запевняли, що змінюватися для ліцеїстів нічого не буде. Ми вважаємо, що рішення, воно не своєчасне, воно було прийняте без обговорення, без заслухання думки батьків, без заслухання думки учнів. От. І відповідно ми ці питання обговорили і також від батьківського комітету навчального закладу будемо відповідні клопотання подавати про перегляд цього рішення чи про скасування. Ситуація з реорганізацією мені надзвичайно не подобається, тому що це випускний клас, зміни, дітей і так зараз війна і їм тяжко навчатися. Надія Ставицька каже, її син раніше навчався в гімназії, а згодом жінка перевела його на навчання у технічний ліцей. Я маю з чим порівняти. Тут в мене дитина розвивається соціально, її бачать, її замічають. Тобто дитина бере участь у всіх навчальних процесах порівняно з гімназією. Тому що він там губиться, там дуже великі класи. Директорка ліцею Юлія Марусина каже, у закладі навчається 176 дітей. Набирають до ліцею учнів після 7 класу школи. Ліцей має фізико-математичний профіль. Про організацію мова йшла, але про те, що нас будуть об'єднувати з українською гімназією, ми дізналися в кінці травня, коли нас викликали на розмову до управління освіти. Реакція не зовсім позитивна, дуже багато невирішених питань, зокрема про організацію освітнього процесу. Немає розкладу, немає освітніх програм, немає навчальних планів. Батьки зібралися і біля української гімназії імені Івана Франка. За словами Богдана Задорожного, сюди прийшло орієнтовно 200 людей. Чому проти? Ну, якщо відверто кажучи, про другий заклад мало хто і коли чув. І зараз ламати те, що, ну, я рахую, нормальне, достойне і, на мою точку зору, найкраще в Тернополі. Ну, з місту, якщо хтось бачить, то, будь ласка, скажіть. Батьки гімназистів написали та відправили звернення до міської ради із проханням скасувати рішення. Незгідний із ним і директор гімназії Анатолій Крижанівський. Розповідає, в його навчальному закладі 750 дітей. Має бути чітка концепція реорганізації закладів освіти. Тобто, мешканці Тернополя і ми всі педагогічні колективи, директори, всі ми повинні знати чітко, де у нас початкові школи, де гімназії будуть, а де будуть ліцеї. Чи в нас буде 5 ліцеїв, чи 7, чи 4 такі ліцеї, де будуть школи, гімназії. Далі батьки пішли до Тернопільської міської ради. До них вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал та начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. Ми завжди прислухаємося і до думки дітей, і до думки батьків, і до думки колективу. Але рішення однозначно правильне. Тому напрошується висновок один – скасувати рішення сесії Тернопільської міської ради від 9 червня 2023 року. Рішення сесії може скасувати сама сесія. Гімназія буде функціонувати відповідно до нового закону України про освіту до 9 класу. Крапка. А ми вбачаємо, що такий заклад, як українська гімназія Франка, кращий з кращих. Це має бути ліцей однозначно академічний. Тобто діти будуть в цій будівлі, в цьому закладі вчитися до 12. Конфлікт вирегулюється виключно в межах діючого законодавства. В червні місяці, перед тим, як приймати рішення сесії, відбулися громадські обговорення, відбулося спілкування з радою експертів, з освітніми колективами, з навчальними закладами, з депутатською комісією. Питання було винесено на розгляд сесії міської ради. Проголосовано сесією одноголосно, без жодних зауважень. З 9 червня про це всім було оголошено. Далі закон передбачає, що має бути оголошено конкурс на призначення керівника. Оголошено конкурс на призначення керівника. Наскільки я знаю, ні від батьків, ні взагалі я не чула, щоб проводились будь-які громадські обговорення. Крім батьків, під стінами міськради зібралися й учні гімназії. Я представниця всіх учнів. І я проводила соціальне опитування. 528 людей проголосувало серед 754, вроді би, в нас учнів гімназії. Це 98% серед всіх. І думка учнів взагалі не враховується. Проголосували проти реорганізації гімназії.
До присутніх вийшов представник поліції Володимир Кравчук. За його словами, такі зібрання проводити під час воєнного стану заборонено. Ми намагаємося з'ясувати, хто організатор, взагалі, що це за люди, чому вони прийшли сюди. Є обмеження військової адміністрації про заборону проведення мітингів, походів, демонстрацій і так далі. Батьки кажуть, збираються відстоювати свою позицію і надалі. Ми будемо намагатись приходити кожен день, щоб відстояти наших дітей і нашу чудову гімназію. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Тетяна Панченко, Суспільне новини, Тернопіль.